Всім привіт! Невеличкий такий відеозвіт про зроблену роботу на даному полі. Значить, це поле у нас оброблялося двома способами – оранкою і рихленням. Зараз ми йдемо, грубо кажучи, по межі. Справа у нас кусочок оранки, зліва рихлення, потім далі рихлення і далі знову оранка. Думаю, пройдемо і туди, а вирішив почати з цього місця. Значить, чого саме такий відеозвіт тільки? Тому що це поле вчора вночі вже боронувалося, і змоги зняти нормальне відео більш-менш, щоб було зрозуміло, що до чого, змоги ми не мали, тому що було достатньо темно. Сьогодні приїхав більш раніше, щоб показати, що до чого. Значить, після проходу, які відчуття взагалі? Метеликом працювали тут пружинною бороною нашою. Значить, ніяких проблем з забиванням борони з соломою з-під жита не було вчора, ясна справа. Обробіток, є груда і по 5 сантиметрів, є і мілкіше, не ідеально вийшло, але й непогано, в принципі, нормально, терпимо. На даному полі ми будемо сіяти соняшник Шенон, який ми придбали в комфортному магазині Аграрія, в інтернет-магазині Гровекс. Гровекс – комфортний магазин Аграрія. Подивимося, що воно буде, як воно буде, які зразки там, де буде краще, де буде гірше по врожайності, я маю на увазі. Значить, робилося боронування трішки по діагоналі, півдіагоналі, як то кажуть, не зовсім. Більш-менш все рівно вирівнялося, трошки солому розтягнуло по полю далі, трішки повиривало падаличку. Зараз покажу падалицю жита, я маю на увазі. Значить, падалиця у нас, я б не сказав, що критично, в дійсності воно не так уж і критично виглядає. Оце скільки соломи лежить, повторюсь, знову ж таки, на око, коли ти бачиш це насправді, а не через камеру, картина не така й страшна. Звичайне дискування, якщо на те пішло. Соломи ж більше, ніж після пшениці, але нічого катастрофічного тут немає, як у нас було тоді, як ми взагалі не подрібнювали солому з-під жита, тоді було капець. А зараз, в принципі, все нормально, терпимо. Значить, що у нас? Тріщинки порозбивало, по якості роботи більш-менш нормально, враховуючи всі оці обставини по залишкам пожнивним і все інше. Значить, по оранці теж, в принципі, по фракції грудок щось подібне, як і на рихленні. Зараз перейду туди, на ту оранку. В принципі, вона нічим не відрізняється, але ж все ж таки покажу ще декілька кадрів. Так що, нічого страшного я тут не бачу. Звісно, глядачі, може хтось щось і побачить, то таке діло, кожному своє. Далі, звісно, як я і казав, боронування будуть тут 100%, може там дощики пройдуть, там через тиждень, через два, може ж таки щось ляпне. І тоді вже будемо дивитися, може впоперек, або по другій діагоналі. Я думаю, навіть другий раз впоперек вже буде нормально, не буде кидати, можна буде зробити такий обробіток. Ось оранка прийшла, частинка соломи, бачите, трошки є. На горі не все приорювалося, але з урахуванням об'єму взагалі соломи, яка тут була, то нормальна якість, цілком прийнятна. Ось таке дійство. Вирішив я зробити відеозвіт такий для пам'яті, для вас, кому цікаво. Все ж таки багато запитань було по цьому полю в плані, що ж там, як там, обов'язково зніміть. Не вийшло зняти самої роботи, але після зробленої роботи, я думаю, теж нормальний звіт вийде. Кому цікаво, той обов'язково подивиться і щось для себе підмітить. Спеціально ще сходю, щоб показати вам загальну картину. До 10 хвилин, звісно, ніхто так ходити не буде, ви не подумайте. Зараз вже і будемо закінчувати. Пройдемо в той край ще. Картина однакова, в принципі, на всьому полі. Зараз подивимося, це у нас майже вирвано, бачите, так от на двох корінчиках. Це все рівно буде ще триматися і ростиме 100%. Бризкати ми не будемо, навіть не намагайтесь нам писати цього діла в коментарях. Ніякими там
тими гербіцидами ми робити не будемо. Проведеться боронування, проведеться культивація і все буде і так добре. Ніхто тут як вони там, раундапи чи що там, не раундапи, чим там. А, гліфосати, во, гліфосати, ти ніхто тут не буде. Так що так. Ну, нормальна картинка, зато мені подобається, що тут соломкою все укрите, якби волога зберігається і все. Закультивувати точно вийде, 100%. У нас борони ж забиватися не будуть, там все буде нормально. До цього буде ще одне або два боронування до культивації, тобто ще солома розрівняється. Посіяти, ну, Боже, ну ми СУПНкою в свій час колись по найму сіяли після дискування, після пшениці, правда, так, але соломи там на вигляд от було не менше якось тут. І нічого, посіяла нормально, ще й люди там, і соняшника, це було років 7 назад, і соняшника взяли, чи по 25, чи що, ну тоді трошки пощастило більше. Так що так, ну нічого, продовжуємо слідкувати, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Заходьте в магазин Grovex, підбирайте собі товари, насіння і все інше. Я думаю, їм можна довіряти. Ми ж все ж таки довірились. До побачення.